обласного бюджету за 2019 рік. Загальний обсяг надходжень обласного бюджету без урахування трансфертів у минулому році становить 2 мільярда 600 мільйонів гривень, що на 288 мільйонів 12% більше планових показників та на 296 мільйонів або майже 13% більше, ніж у 2018 році. До загального фонду обласного бюджету без врахування трансфертів надійшло 2 мільярда 346 мільйонів гривень, що на 215 мільйонів або 10% більше планових показників та на 407 мільйонів або 21% більше, ніж у 2018 році. З основних податків і платежів загального фонду виконано затверджені показники по всім. Фактичні надходження податку на доходи фізичних осіб склало 1 мільярд 406 мільйонів гривень, що на 36 мільйонів гривень більше планових показників. Порівняно з надходженнями 2018 року податку надійшло на 196 мільйонів або на 16% більше. Податку на прибуток надійшло 378 мільйонів, що на 113 мільйонів гривень більше планових показників. Рентні плати за користування надрами до обласного бюджету зараховано в загальній сумі 495 мільйонів гривень. З них рентні плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу, газового конденсату надійшло 301 мільйон гривень. В цілому по обласному бюджету видатки з урахуванням міжбюджетних трансфертів за звітний період освоєні в загальній сумі 8 мільярдів 601 мільйон гривень, що становить 91% від плану за рік з урахуваннями змін 9 мільярдів 442 мільйони гривень. Видатки загального фонду з урахуваннями міжбюджетних трансфертів виконано в сумі 6 мільярдів 102 мільйони гривень, що складає 91% від уточненого розпису. Видатки спеціального фонду обласного бюджету проведені в загальному обсязі 2 мільярда 498 мільйонів гривень або на 89% дорічних планових призначень із змінами. Основними галузями видатків були в минулому році охорона здоров'я 1 мільярд 187 мільйонів гривень, освіта 999 мільйонів гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення 324 мільйони гривень, культура і мистецтво 125 мільйонів гривень, фізична культура і спорт 57 мільйонів гривень, державне управління 39 мільйонів гривень. В структурі видатків загального фонду обласного бюджету основною була частка видатків на фінансування соціально-культурної сфери.